У цей святковий Божий ранок вітання линуть із сердець. Благословений з неба цей світанок, бо нині вже гріху кінець. Усюди чути беззупинно «Христос воскрес! Христос воскрес!» В куточок кожен нехай лине найбільше чудо і чудес. І кожне серденько тріпоче, бо переможений вже гріх. А хто ще визнати не хоче, живе у сумнівах своїх. Любов страждала на Голгофії, любов терпіла ганьбу і сміх. І в цій життєвій катастрофі любов померла за твій гріх. Любов проявлена у сині, Господь віддав його на смерть. Любов Христа, що є понині, ламає зло і гріха твердь. Любов єднає у родину нас християнською сім'ю і кличе кожну Бог людину, любов, що визнати оту, що тяжко так за нас страждала, що стала жертвою в той час. Любов, що там нам показала, що Бог так сильно любить нас. Любов Господня тебе кличе, прийди до Господа Творця. Любов глибоку й таємничу дає у щирий Бог серця. Радій, душа, бо є спасіння від найстрашнішого суда. Христа Ісуса воскресіння тебе рятує від гріха. Щоб так радіти воскресінню, просити прощення в Христа. Для тебе в нього є спасіння від найстрашнішого гріха. Христос воскрес, скажи ти знову, з прощення Господа Христа. Вступи на цю святу дорогу, щоб ти у небо до Творця. Амінь.